що робити, коли про тебе написали брехню та ще й оформили це у вигляді ніби як незалежних журналістських матеріалів. До 12-го каналу звернулась луцька підприємиця Олена Джулінська, яка стверджує, що її репутацію намагались зіпсувати через фейкові статті в інтернеті. Ну, як на мене, там повна маячня. Тобто, нічого не підкріплено фактами, там якісь переконання, тобто вони щось там стверджують, але якихось в них фактів абсолютно немає. Олена – міжнародна рієлторка, займається нерухомістю за кордоном. У березні минулого року влаштувала презентацію апарт-готелю в Туреччині. Несподівано саме ця подія стала приводом для чорного піару. Найбільше статей взято з презентації, яку я провела в Луцьку. Це презентація житлового комплексу в Туреччині, це апарт-готель. Фірма-забудовник, це іноземна фірма, да, і вони в своїй статті говорять про те, що це МММ. Там говорять про те, що це власники росіяни, хоча це взагалі неправда, і де вони таку інформацію взяли. Тобто в їхніх статтях жодного факту немає. Жодних судових спорів в забудовника немає, в них є багато збудованих об'єктів, тобто це надійний забудовник. Люди, які вкладали гроші в цей проект, вони теж всі задоволені. Тобто в мене немає якихось клієнтів, які б там хотіли на мене звернутися до суду, чи я їм щось не те підсунула, чи десь їх обманула. Тобто в людей гроші працюють, проект будується в терміни, вартість квартири зростає і, в принципі, там все добре. Попри очевидну замовність цих публікацій, на частину клієнтів Олени вони таки спрацювали. Статті про неї почали набирати переглядів, а клієнти, каже, перестали брати слухавку. Вони просто перестали якось відповідати на мої смски. Ну, я думаю, буває різне в людей, да, там щось хотіли, передумали, ну, це життя. Але потім там наші спільні знайомі сказали мені про те, що вони там шукали в інтернеті інформацію, натрапили на ці статті, ну, якби зрозуміли, що в мене там якісь є судові спори, невідомо, чим я займаюся, і вирішили взагалі зі мною не мати діла. Цікаво, що такі палки в колеса власному бізнесу Олена отримує не вперше. Раніше, ще до війни, у підприємиці, на її думку, нахабно відібрали офіс, де працювала її туристична агенція. Мені просто обрізали світло, вигнали, приміщення вскрили, там залишились всі мої речі, які до сьогодні не віддали. Тобто це був 21 рік, сьогодні 24, і вже 3 роки моїми там ноутбук, меблі, це всім користуються. І інцидент з замовними статтями і захоплення офісу з майном може бути справою рук однієї і тієї ж людини, підозрює Олена. Людини, яка, на думку Олени та її сім'ї, чомусь намагається зруйнувати її підприємницьку діяльність. Ну, Леонід, звичайно, каже, що це не він, ну, але він є власником цього приміщення. Згаданий Оленою Леонід – не бізнесовий конкурент, як можна було б подумати, а один з найближчих родичів. А заодно – власник фірми, якій належить торговий центр «Гостинець», де в Олени і був офіс. Між Леонідом і його братом Олександром, який є чоловіком Олени, уже не перший рік відбувається спір за спадщину батька, відомого у Луцьку бізнесмена Джулінського. Олена вважає, непорядні, а можливо й незаконні дії молодшого сина Леоніда – стали причиною і сімейного конфлікту, і проблем з її бізнесом. Батько не залишив заповіту, а частина документів про власність, підозрюють родичі, була підроблена вже у час, коли Джулінський-старший був при смерті і не відповідав за свої дії. До слова, і про незаконне виселення з гостинця, і про решту сімейних конфліктів у родині Джулінських 12-й канал уже розповідав. Посилання на сюжети про це можете знайти під цим відео. Моя підозра, що саме ним були замовлені статті. Адже у всіх статтях я погана, а Леонід хороший. Тобто він волонтерить, я про нього погано відкликаюся в соцмережах. Статті опублікували на сайті під назвою «Новини Луцька та Волині». Сайт нікому не відомий і без контактів редакції. Його публікації мають в середньому близько 100 переглядів, а от матеріали про Олену чомусь – майже 60 тисяч. Жінка підозрює, за поширення цих статей в інтернеті, зокрема в соцмережах, їх замовник заплатив немалі гроші. Іншої людини, яка б так сильно хотіла нашкодити мені, і яка б сильно могла таким розраховувати бюджетом, да, щоб і купити видання, 7 статей – це не такі маленькі гроші замовних статей. І, знову ж таки, на них налаштований таргет – це така досить чимала сума виходить.
Олена подала офіційне звернення в кіберполіцію, аби з'ясувати, хто стоїть за появою неправдивих статей про неї. Цікаво, що після цього статті з сайту зникли. Я все-таки хочу звернутися до суду. Для мене важливо отримати якусь і моральну компенсацію за те, що мені, бо я не знаю, скільки клієнтів не захотіли, наприклад, до мене звертатися, да? Чи скільки людей сьогодні думає, що я якась аферистка. Я не можу цього сказати, бо 60 тисяч переглядів – це третина нашого Луцька, якщо так розібратися. В такій ситуації, наголошує репутаційний та антикризовий радник Сергій Біденко, необхідно реагувати на такі інформаційні вкиди та займати активну позицію. Варто виходити з власними повідомленнями і робити це через медіа, через соціальні медіа. Питання в тому, щоб комунікувати саме з тими людьми, з тими організаціями, які мають стосунок до цієї кризи. Тобто партнери, клієнти, співробітники. Показувати те, що робите, аби цю проблему вирішити. Наголошувати на тому, що хорошого вже зробили. Загалом створити власний позитивний інформаційний фон. А якщо ж, безумовно, є ознаки замовної інформаційної кампанії, тоді важливо про це вголос говорити. І застосовувати всі доступні законні способи для того, щоб побороти цей негатив. Якщо ви не говорите про себе так, як потрібно вам, про вас говорять інші, як попало. Якщо це не допомагає, медіа-юристка Людмила Панкратова радить все-таки звертатися до суду. Якщо вона знає, хто написав, і якщо на онлайн-ресурсі будь-якому, чи це соціальна мережа, чи це якийсь онлайн-ЗМІ, можна виявити, хто є відповідачем, тобто до кого можна звернутися, то все-таки через суд це найбільш дієвий спосіб. Але він легальний і він нормальний. Тому що іншого способу ефективного немає. Подавати позов, цивільний позов про захист честі, гідності і ділової репутації, вказувати на те, що інформація недостовірна, вказувати на те, що її бізнес зазнав шкоди, подавати докази того, що люди відмовляються. Тобто, якщо вона зараз хоче звернутися до суду, їй треба фіксувати всі ті відмови, які в неї поступили. І обов'язково, наголошує Сергій Біденко, повідомити в соцмережах про те, що подали позов до суду. Це говорить про те, що людина впевнена в своїй позиції, в неї є аргументи, і вона очікує на те, що суд визнає ці аргументи і на їхній основі зробить певний висновок. Рішення суду – це таке, знаєте, як довідка, яку потім багато років можна з собою тримати. І на будь-які запитання, та у вас там була якась історія, казати, в нас є рішення суду. І суд підтвердив, що ніяких проблем з нашого боку немає. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.